Андрій, прихильник китайського чаю, каже, подорожчання напою на собі не відчув. Якщо брати з літніх чаїв, які я частіше п'ю, то вони, в принципі, досить не сильно колихнулася ціна, і вона така незначна. Тобто воно як було, в принципі, так і залишилось. Але підвищення цін відчули на собі ті, хто продають. Наприклад, пані Альона, власниця чайної. Я відчула підвищення цін на чай в країні, але я хочу сказати, що це нормально. І ми займаємо дуже таку люксову нішу. Через це ми розуміємо, що чай буде зростати, і це нормально саме для нашої ніші. Від чого ж залежить ціна чаю? Поцікавимось. Я скажу такий малесенький секрет, що насправді ціна чаю, вона формується 50% – це доставка. Тому багато хто із людей, вони дивляться в інтернеті в Китаї і кажуть, о, так чай же коштує $30, а чому він у вас, наприклад, коштує вже там 70? Тому що $30 кілограм чаю і плюс $30 насправді це доставка. Середня ціна чаю у цьому закладі – 600 гривень за 100 грамів. Це елітні сорти, каже пані Альона. У кав'ярнях Дніпра вартість стартує від 200 гривень за 100 грамів, а за склянку готового – від 40. Ціни виросли за літо та осінь на чай на 25-30%. Таке значне було підвищення. Економічний експерт додає, основним постачальником чаю є Кенія. Тож від її врожаю залежить, якою буде вартість напою. Фактор, що впливає на ціну, це погодні умови та врожай. І на протягом останнього десятиліття, трошки більше, було щонайменш дві крупних кризи. Та попри кризу та погодні гойдалки, купувати улюблений напій Андрій не перестане. Каже, коли потрапляєш на чайну церемонію, про ціни забуваєш. Данил Приходько, Руслан Герасименко, Ілля Кононов, Open News, телеканал «Відкритий».